Не знаю, як дієві, але вони якби важливі для того, щоб не забувати. Хоч трошки може комусь нагадати про це, хто, можливо, забув при владі. Це всеукраїнська акція, вона проходить в багатьох містах України, в тому числі в Миколаїві. Наразі у російському полоні на території Росії, на території окупованого Криму, на території окупованого Сходу залишаються сотні українських полонених, як військовополонених, так і цивільних осіб. І сотні людей є зниклими безвісти. Це така невелика інсталяція, такий невеликий перформанс у вигляді клітки із колючим дротом і із фотографіями декількох полонених, які знаходяться у російському полоні.